5 листопада з робочим візитом сміло відвідав голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Сергійчук. Головна мета – особисто проінспектувати Смілянську міську лікарню. Адже це перший соціальний об'єкт в місті, що почали опалювати. Очільника Черкащини зустрічав Сергій Ананко. Хоча його ще офіційно не визнано міським головою Сміли, та за попередніми результатами він переміг з великим відривом, тож вже активно взявся до роботи. Ситуація, звичайно, тяжка. На вчора ми запустили першу котельню, яка опалює основний наш соціальний об'єкт – це лікарню. Зараз продовжуємо працювати спільно з головою обласної державної адміністрації Сергійчуком, з директором ПРА «Черкасигаз» Буяном з приводу оплати поточної заборгованості за транспортування природного газу. На вчора провели ряд нарад і зустрічей в нашому міськвиконкомі. Зараз нинішня влада шукаємо кошти за оплату послуг з теплопостачання. Вирішили знайти такий шлях, що ми оплачуємо авансовим методом послуги «Сміла комунтеплоенерго» і тим самим контролюємо оплату ПРА «Черкасигаз» цих коштів. На вчора ми вже підписали 19 додаткових угод по споживачам соціальної сфери, по бюджетним споживачам. Сьогодні перераховуємо суму 3 мільйона 900 тисяч гривень на рахунки Смілянського комунального підприємства «Теплокомуненерго». З них, звичайно, 3690 перераховуємо ПРА «Черкасигаз» за транспортування природного газу. І домовленість у нас з Сергієм Івановичем Буяном, з директором, про те, що після перерахунку цих коштів, я сподіваюся, сьогодні ми почнемо планомірно підключати всі котельні міста до газу і тим самим надати послуги з централізованого теплопостачання. Я думаю, що на понеділок, вівторок максимум ми вийдемо на нормальний рівень теплопостачання і тепло появиться і з'явиться в оселях мешканців нашого міста. Звичайно, ситуація перед ПРА «Черкасигаз», ну для мене, наприклад, не зрозуміло, чому не платилася поточна заборгованість за транспортування природного газу з травня місяця поточного року. Тому з підприємства у нас була в суботу нарада, да? Керівник підприємства чи виконуючий обов'язки завірив, що заборгованість за транспортування природного газу складає 2 мільйони 358 тисяч. В розмові з Сергієм Івановичем Буяном, коли ми подивилися як звірки, ми дійсно впевнилися, що заборгованість складає 3690, але 3690 сюди включає сума транспортування за жовтень, листопад і грудень місяць. Тому я не вбачаю в тому, що якщо ми переплатимо зараз за грудень місяць, підприємство почне отримувати кошти в грудні місяці за теплову енергію і потім ми зможемо гасити борги по НАК «Нафтогазу». Поточну заборгованість. Ми дійсно ліміти вже є в підприємства, і на жовтень були, і на листопад є, а на грудень будемо розбиратися. Звичайно, треба сідати, розбиратися, вникати, внідрятися в це підприємство, тому що так воно існувати, як існує на сьогоднішній день, воно просто не може. Тому що заборгованість більше 100 мільйонів, по тій інформації Смілянського комунального підприємства, перед ПРА «Черкасигаз» близько 50 мільйонів і більше 50 мільйонів перед НАК «Нафтогазом». Це, звичайно, непідйомна заборгованість як для підприємства цього, так і для міського бюджету, тому що міський бюджет власних надходжень в рік складає близько 300 мільйонів гривень. Тобто це третина всіх надходжень міста. Але ну не скажу, що є щось погане в цьому підприємстві, тому що хоча б заборгованості по податкам і зборам воно немає, штрафних санкцій немає, заборгованості по заробітній платі на сьогоднішній день, слава Богу, немає. Є наміри про реструктуризацію, є наміри про підписання довгострокових договорів. Ну тобто будемо просто спілкуватися. А зараз, поки я не вступив в посаду, ну звичайно, розмовляти з цим директором підприємства я не маю ніяких повноважень. Ну вже там з підписом якимсь там і завірянням. Як відбувався запуск, очільник області доповіла, як то кажуть, з перших вуст, заступник директора комунального підприємства «Сміла комунтеплоенерго» та головний інженер цього підприємства. Котельні, що забезпечує теплом головний корпус міської лікарні, інфекційне відділення, поліклініку та п'ятиповерховий житловий будинок, розташований поруч, поки єдину з 18 запустили у Смілі. Ми дивились одну з 18 котелень, які до цього часу не працювали. Не працювали чому? Тому що повне безгосподарне відношення як до господарства Сміли, так і до людей з боку виконкому і колишніх депутатів міської Смілянської ради. Протягом 26 сесій вони не могли вирішити питання щодо сплати боргу, який саме щось спричинили, коли прийняли на баланс Смілянської ради борги минулих періодів, минулих фірм за постачання газу. Це окреме питання, яке хай вирішують і перевіряють правоохоронці. Але потім вони могли за ці роки саме
зробити все від них залежне, щоб сміляни були з теплом. Цього не було зроблено до тих пір, поки я не втрутився в ситуацію. І разом з облдержадміністрацією ми вжили відповідних заходів, щоб почали виплачуватись борги «Нафтогазу», як те було передбачено договорами реструктуризації, і «Черкасигазу». За минулі періоди, за ці два місяці, було сплачено 2 мільйони 68 тисяч «Нафтогазу», 1 мільйон 100 тисяч гривень «Черкасигазу». Отримана номінація на сьогодні від «Нафтогазу», тобто сміляни будуть з теплом. Сьогодні запущена перша котельня. Сьогодні ж плануємо, щоб були кошти перераховані «Черкасигазу» у сумі 3 мільйони 600 тисяч. І Сміла вперше за 4 роки буде з нормальним опалювальним сезоном. Після отримання коштів керівник «Черкасигаз» Буян Сергій Іванович запевнив, що протягом 3 діб вся Сміла буде з теплом. Сьогодні повинні перерахувати кошти, і після перерахування коштів протягом 3 діб повинно бути тепло. Підписана номінація, підписані договори реструктуризації. Якщо договори реструктуризації виконуються, ризиків не буде. Також цього дня голова Черкаської облдержадміністрації пересвідчився, як триває реконструкція приймального відділення міської лікарні. Нині роботи в активній фазі. Очільник області поспілкувався з виконуючим обов'язки директора лікарняного закладу Миколою Стогнієм та пообіцяв всіляку підтримку у розвитку медицини Сміли і надалі.